На кордоні з Росією цього місяця ворожі диверсійно-розвідувальні групи періодично проявляли активність. Без успіхів через відповідь наших захисників. Ця інформація командування об'єднаних сил ЗСУ. На білоруському кордоні ситуація також контрольована. В північній операційній зоні бійці і тренуються цілодобово, і пильнують. На прикордоні побував і мій колега Анатолій Журавльов. Далі його репортаж. Крізь хащі, по вузькій стежині, серед снігу та замінованих територій ми потрапляємо на одну з позицій наших захисників у північній операційній зоні. Тут, у лічених метрах від державного кордону, українські бійці чергують у режимі 24/7 і за будь-якої погоди, проявляючи максимальну пильність. Специфіка служби – це візуальний контроль, спостереження, прослуховування, своєчасне реагування на зміни в обстановці, відповідно, і протидія диверсійно-розвідувальним групам. У разі виявлення ворожої активності воїни, які перебувають на спостережному пункті, першими повинні дати бій та попередити про загрозу протидиверсійні резерви. Навички взаємодії бійці регулярно відточують, як от і зараз під час тренування. Усього за кілька хвилин воїни прибули в зону, де перевірять інформацію щодо діяльності ворожої ДРГ. Тепловізійна камера нас зараз рятує дуже добре. Все видно. Знайдемо, якщо буде. Такі відпрацювання потрібні і для чотирилапих захисників кордону. Стій. Бажаю здоров'я, бажаю. Оце бажаємо вам здоров'я, щоб були здорові. Пес на кличку Жиган разом з прикордонником Володимиром виявили під час тренування умовну ворожу розтяжку, яка врешті була знешкоджена. Так і працюємо. Це проводимо якомога більше таких тренувань, якби, тому що для собачки це, як вам сказати, це дуже йде на користь. Молодець, він слухається дуже добре, слава Богу, нормально, любить дуже грати. Цього разу за тренуванням бійців спостерігає командування об'єднаних сил ЗСУ. Наші хлопці мають бути готовим до раптових дій. Сьогодні зненацька ми перевірили, як вони готові у разі намагання ворога завести диверсійну розвідувальну групу. З Білорусі взагалі диверсанти не заходили. Така проблема мається на ділянці державного кордону із Російською Федерацією. Для того державний кордон України охороняється підрозділами Державної прикордонної служби України. Їх посилюють бійці територіальної оборони. Також з різних відомств є контрдиверсійні резерви і підрозділи, які спеціально навчені. Командування прибуло на позиції не з порожніми руками. Силами лікарів дитячої спеціалізованої лікарні «Ахмадит» було закуплено FPV-дрон. Це буде допомагати нашим прикордонникам. Будь-яка допомога є вагомою. Бійцям уже кортить випробувати новий дрон у дії. Кажуть, сучасні технології стали невід'ємною частиною військової науки. Потрібно на нього навчатися. Будемо своїми силами навчатися. На те, що ми зараз вивчені на цим навики, а на цей треба трошечки вже буде складніше, більше, швидше. Він швидше працює, швидше літає, він так, як змія така. Техніка не стоїть на місці, там різні новації, різні способи подавлення, і таке. Ми йдемо в ногу со временем. Так, я думаю, він стане нам в нагоді. Нині ж головне завдання для бійців у північній операційній зоні залишається сталим – тримати український кордон надійно закритим від ворога. Мотивація в наших людях, в наших громадянах. Тільки звідти ми черпаємо мотивацію. Це найцінніше, якби у нас що є, ми маємо їх берегти. Анатолій Журавльов, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».